Напередодні холодного сезону Василинівська гімназія Баришівської селищної ради опинилася без опалення. Стара котельня знаходилася всередині будівлі і за правилами безпеки опалення стало неможливим. Наприкінці жовтня учнів перевели на дистанційне навчання, проте такий формат не влаштовує багатьох батьків. Вони ще зовсім маленькі, їм важко вдома. Так як вони постійно вдома бувають в телефонах, в комп'ютерах. І те саме навчання проходить в телефоні або в комп'ютері. Вчитель повинен бачити дітей, і дітки також повинні бачити вчителя. Василинівська гімназія повноцінно запрацювала на початку 2000-х років. На її базі знаходиться початкова школа та дитячий садок. На першому поверсі знаходяться 13 вихованців різновікової групи, а на другому навчаються 36 учнів перших-четвертих класів. Попри відсутність дітей у навчальному закладі, вчителі продовжують проводити уроки у холодних приміщеннях. Зараз онлайн-урок у нас закінчується. У вас є ще 10 хвилин попрацювати самостійно. Отже, це завдання робите самостійно і скидаєте мені для перевірки. Для кращої подачі матеріалу вони приходять в школу, тому що говорять, у нас тут наочність, нас ніщо не відволікає. Тут створюється така шкільна робоча атмосфера, тому вчителі мерзнуть, звичайно, але працюють. Завдяки підтримці Кока-Кола та Українського Червоного Хреста діти зможуть знову повернутися до навчання. Благодійники передали гімназії сучасну модульну котельню. Для неї передбачили спеціальне місце на території навчального закладу. Це одна з 105 мобільних котелень, які ми протягом 2 років поставили в ті місця, де вони найбільш потрібні. Це вони обігрівають школи, дитячі будинки, дитячі садочки та лікарні. А відповідно, це село є одним з пріоритетних. Ми працюємо разом з нашими партнерами з Національного комітету Червоного Хреста, з органами влади, для того, щоб визначитись саме, де ця допомога буде працювати найбільш ефективно, задовольняти ті потреби, які є найбільш нагальними, особливо протягом зимового сезону. Модульні котельні такого типу, виготовлені та доставлені минулоріч, вже довели свою ефективність протягом зимового сезону. Вони працюють на природному газі, але можуть переключатися на дизельне паливо. Таке обладнання на 200 кВт може обігрівати до 2000 квадратних метрів приміщення. Рішення з блочними модульними котельнями, вони актуальні для будь-яких будівель, будинків, споруд, закладів, які не мають централізованої системи опалення, як, наприклад, це є в великих містах. Проте мають систему газопостачання. Газ – це паливо, яке на сьогодні повністю потреби в газі закриваються українським видобутком. Тобто це наша енергонезалежність, це наші гроші, які залишаються в Україні. За словами виконувача обов'язків голови Броварської районної військової адміністрації Олексія Дорошенко, на сьогоднішній день це є важливою підтримкою для громад, які мають обмежені бюджети та не можуть самостійно придбати необхідне обладнання. Можу сказати, що всі заявки, які надійшли саме від Броварської райони, всі були надані ці котельні. На сьогоднішній день їх вже декілька встановлено. Перша пішла, звісно, до Великодимницької громади, друга пішла сюди, в Василинівку, оскільки тут виникла потреба в тому, щоб замінити ту, що зараз працює, але є певні там проблеми з ними, на те, що на повністю нову. Директорка департаменту освіти і науки КОВА Ярослава Тростянська наголосила на необхідності співпраці з благодійниками. Це дозволяє вирішувати критичні проблеми навчальних закладів, особливо в умовах війни. Якщо немає опалення в закладі освіти, то, звісно, освітнього процесу відбуватися не може. І це дуже є важливим, щоб діти навчалися і перебували в комфортних умовах. Це і теплі приміщення, і забезпечення гарячим харчуванням, і безпечні умови – це створення укриттів, яке зараз відбувається. 3-й рік поспіль з початку повномасштабного вторгнення – це пріоритети, це наші пріоритети. Найбільше радіють нові котельні у навчальному закладі, адже це дозволить повернути учнів до очного навчання. Хочу подякувати всім причетним до цієї події, звичайно, департаменту освіти і науки, Броварській військовій адміністрації, нашій Баришівській селищній раді, управлінню освіти, молоді і спорту, ну і, звичайно ж, спонсорам нашого
цього проекту, компанії Coca-Cola, велике вам дякую і організації Червоний Хрест за те, що в такі тяжкі часи ми не залишилися наодинці. Ми сподіваємося, що котельня найближчим часом запрацює. Загалом Київська область отримає 24 модульні котельні, додатково до 7, які отримала минулого року. Вони будуть працювати для обігріву закладів освіти, лікарень та житла. Протягом останніх 2 років система компанії Coca-Cola інвестувала 8,5 мільйонів доларів США у закупівлю 105 котелень різної потужності, що дозволить обігріти до 600 тисяч квадратних метрів приміщень соціальних об'єктів по всій Україні. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Броварського району, спеціально для «Медіапогляд».